Вітаю вас, друзі мої! Ми на каналі Сімноцята. Я Марина Полончак, і сьогодні, 1 червня, свій день народження святкує чудова, дивовижна жінка Наталія Мулеса. І вітання полинуть на Перечинщину. З вашим прекрасним ювілеєм, пані Наталю! З дивовижними 55 вітають вас ваші найрідніші! Донечка Леся, зять Юрій, онучок Роман, також люблячий чоловік Юрій та до привітань приєднується племінниця Мар'яна з її сім'єю. Дорога моя мамочко, каже вам донечка, ми всі від душі хочемо побажати бути тобі завжди здоровенькою. Безмежного тобі людського щастя бажаємо, сімейного затишку та тепла у родині. Ми бажаємо удачі на кожному твоєму кроці і на всіх твоїх життєвих шляхах. Щоб тебе супроводжував успіх та удача у всіх твоїх справах. Хочемо подякувати тобі, наша мила, за любов, за турботу і увагу. І ми хочемо, щоб ніякі тривоги і ніякі біди, мамо, ніколи не потривожили твого серця. Будь завжди такою чудовою, молодою та щасливою. А ми всі, твоя родина, завжди з тобою, серцем і душею. Кажуть вам рідні, і в дарунок для вас дарують пісню. Знайдеш, мамо моя, ти по життю.